Готов. Огонь! Цель-142! Один снаряд зарядить! Від вогню української артилерії ворог не сховається ніде. Не допоможе ані камуфляж, ані укриття. Цілодобово наші воїни відстежують пересування російських військ і трощать ворожу техніку. При стрільбі використовуються снаряди, які мають взриватели. Є різні взриватели різного дія, тому є снаряди, які пробивають укриття, є різні види стрільби, які можуть нанести ущерб спрятаній техніці личному составу в укриттях. До потужної гармати у комплекті обов'язково йде ось такий інструмент. Без артилерійської бусолі прицілитись не вийде. Він призначений для наведення орудия в основне направлення і відчоту угломерів. Це артилерійська бусоль ПАП-2М. Без цього пристрою стрельба невозможна, поэтому это, как говорится, центральная артерия артиллерийского подразделения. Коли координати отримані, їх необхідно передати. Тут справу беруть в свої руки спеціалісти зі зв'язку. Хвилі, якими користуються наші військові, секретні. Сигнал зашифрований. Це дуже відповідальне завдання через те, що в будь-який момент можуть мене викликати по зв'язку. Постійно на ній можна тримати зв'язок. Через зв'язок ми маємо координати, і через ці координати влучаємо в ціль. А влучати в ціль вдається регулярно. Йде звільнення Запорізької області, і у артилеристів у ньому ключова роль. Ми щодня наносимо противнику вогневе ураження. В нашому оперативному напрямку за останні 2 тижні було звільнено декілька сіл. Вдалося досягнути завдяки дуже чіткій співпраці різних родів і військ. Артилерії, авіації, піхотинським підрозділам і механізованим броньованим підрозділам. Ми продовжуємо тиснути на ворога і в жодному разі ми не відступаємо ні на метр. Військовий з позивним «Бджола» продемонстрував гільзу від снаряду. Один такий кабанчик, як його називають військові, з легкістю здатний зупинити ворожий танк або бронемашину назавжди. Це є заряд, гільза, і безпосередньо саме з цієї. Тиждень тому порохові гази під час згоряння вони виштовхують снаряд, і снаряд летить в нашого ворога. Приземляється біля нього, і калькуляція ворогів зменшується. Наш рід військ займається методично тим, що повторює щодень і щоніч це завдання, для того, щоб в нашому напрямку зменшувалися сили і засоби техніка. Вдається це абсолютно успішно. Але перемогу кують не великокаліберні снаряди, а люди. З особовим складом у захисників Запоріжжя все на найвищому рівні. Якісний склад, особовий склад людей в Збройних силах, ті, які мобілізувалися з початку війни, він неймовірний. В нашому підрозділі є майстри спорту з важкої атлетики, є великі аграрії, бізнесмени, підприємці, професійні військові офіцери, митці. Ці люди мають дуже чітку мотивацію. Вони готові зробити все для того, щоб Україна перемогла в цій війні. Так, постріл за пострілом, хоробрі артилеристи захищають Запорізький край та наближають перемогу над російськими загарбниками. Готов! Огонь! Батарея, отбой! Маргарита Щербина, Артем Герасимов, ТВ5.